Наш кавовий партнер ОЗ Кава. В умовах карантину працюємо у форматі take-away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх на 9-му каналі «Час прогнозу погоди». З вами Едуард Вихідних днів. Попереду їх аж 3 поспіль, тож сьогодні раджу особливо уважно подивитися, як ляже погодна карта. Хмари, хмари, сонце. Такий розклад готує пан прогноз на 9, 10 і 11 травня мешканцям Дніпра. Субота і неділя в облозі похмурого настрою, але є і один плюс. Можна не боятися активного сонця. Ультрафіолетовий індекс низький. Опадів не буде, а температура повітря наростає. У суботу 9 травня від 11 до 16 градусів тепла. У неділю 10 від 12 до 19. І 11 травня від 16 до 25. Атмосферний тиск у межах норми. Вітер слабкий. Гарно почуватися при будь-якій погоді допоможе чиста природна вода торговельної марки H2O. H2O – це точна формула вашого здоров'я. Марганець та Нікополь – більше сонця, але й вірогідність дощу теж більша. Температура в суботу від 11 до 15 градусів тепла, в неділю – від 13 до 17, і понеділок найтепліший – від 16 до 22. Жовті води і Кривий Ріг у вас прогнозують дощову неділю. Опади ймовірні з 9 до 15 години. Далі сухо і хмарно з проясненнями. Зате понеділок сяє, сонце вмилося, причепорилося і вийшло святкувати додатковий вихідний. 11 травня тут буде від 17 до 23 градусів тепла. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ – хмари, хмари, сонце, як і в Дніпрі. Субота може початися дощем, але вже на 9 ранку він має вгамуватися. 9 травня плюс 11 – 13 градусів, 10 – 13 – 17, і понеділок радує повноцінним теплом – 17-22 градуси вище нуля. Вітер спокійний, геомагнітних збурень не обіцяють. 11 травня народився знаменитий король фантазій та неймовірних історій – барон Мюнхгаузен. Не знаю, чи пов'язані ці речі, але на цей день припадає купа чудернацьких свят. День шлунка і дегустатора, день самозакоханого нарциса і вишневого варення, день прасування шнурків і день мрій про власного робота, день очікування Мері Поппінс і день успішного виходу з тупикової ситуації. Про робота мені подобається. Але обіцяю, прогноз погоди я йому не віддам. Сам розповідатиму. От 12 травня візьму і розповім. А тепер відпочивайте. До побачення!